У Великому Ходачкові Козівського району відкрили кімнату-музей Тимотея Бурдуляка, який справедливо займає чільне місце в сузір'ї відомих українських новелістів кінця 19-го, початку 20-го століття. У Великому Ходачкові отець Тимотей з родиною пережив світову війну 1914 року. Тут він пізнав світ і людей. Для письменника це був надзвичайно важкий період. Через село проходив фронт, у помешканні розірвався снаряд. Були знищені найцінніші речі – бібліотека. Згодом приміщення відновили. Тепер тут кімната-музей. Перед вами Євангеліє, яке в очікуванні, коли отець Тимотей відкриє потрібну сторінку, зробить відповідні позначки, готуючись до чергової літургії. Поряд молитвенник, який, як і тоді, відкритий на сторінці з молитвою за кращу долю народу. Пам'яті жителів села зберегли спогади про Тимотея Бурдуляка. У невеликій кімнаті теперішнього сільського будинку культури громада села частково відтворила життя і побут греко-католицького священника, класика української літератури. Отець Тимотей Бурдуляк жив у нашому селі до 36-го року. Він тут похоронений на старому кладовищі. Коли їхати в Тернопіль, на горі за мостом видніється старий цвинтар, і там знаходиться могила отця Тимотея. І коли жив він в нашому селі, то працював священником і разом з тим був відомим на той час письменником, тому що перше його оповідання «Дай Боже здоров'я корові» вже забезпечило йому ту таку нішу, яка зробила його відомим, і відомий він до цього часу. І якраз перед вами зараз фелон, в якому отець Тимотей правив, будучи в нашій церкві. Виконуючи душпастирські обов'язки, отець часто відвідував селян у їхніх домівках, розмовляв з ними, давав корисні поради, пізнавав їхнє життя, вникав у їхні справи і таким чином знаходив теми для нових творів. Це означає відновлення пам'яті, тобто, що тут є документи всі від дня народження і до дня смерти. Там в архіві є ці матеріали всіх, де він був, та парохіях, все святкування було, все, щоб то люди знали, що як його шанують, як вважають, що він робив, що він представляв. Коли можна було, ми все приїжджали в Ходачки. Тяжко було. Тяжко було в привоєнні роки, але тепер, вже, коли за Україну вже стало легше, і ми могли поговорити про оця, про свого дідуся більш відкрито, тому що радянська влада не толерувала його, робила його соціальним поетом, не духовним, а соціальним письменником, художником. Що дідусь і вірші писав. Я не тямущим, я чоловік, сонетів і багато віршів. На Тернопіллі бережуть пам'ять про Тимотея Бурдуляка, як про людину, що багато потрудилася для духовності і культури краю.